Ще тиждень тому у засобах масової інформації з'явилось повідомлення про аварію на Хмельницькій АЕС. Тернополяни ж досі переймаються цими чутками. Погане самопочуття, яке з'явилось останнім часом, пов'язують саме з аварією на Хмельниччині. За інформацією Центру зв'язків з громадськістю управління з надзвичайних ситуацій у Тернопільській області, радіаційний фон у контрольних точках заміру, зокрема в Тернополі, Кременці, Бережанах та Чорткові, не перевищує допущених норм і коливається в межах 9-15 мікрорентген на годину. Працівники МНС кажуть, що офіційної інформації про аварійну ситуацію на Хмельницькій атомній електростанції не надходило. Наразі там відбуваються планові профілактичні ремонти. Отже, підстав для занепокоєння немає.